Нове обладнання, що подарує дітям зір. Сучасні прилади отримало офтальмологічне відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні на 282 тисячі гривень. Зібрали кошти під час благодійної акції «Серце до серця» ще у 2017-му. Велике спасибі акції «Серце до серця», що нам допомогли, щоб наша лікарня мала такі апарати. Один із них – це авторефрактометр, це є діагностичний апарат. Він нам дозволяє правильно визначити рефракцію очей дитини, відповідно підібрати правильно окуляри. Тепер діагностика очей дитини дає швидкий і точний результат. Це дає можливість призначити правильне лікування, яке може значно покращити зір. А придбані лікувальні апарати дозволяють долати хвороби ока. Райдуга і струмок – це є лікувальна апаратура. Вона служить для того, щоб покращувати остроту зору в дітей, лікувати амбліопію. Струмок, собственно, для хворих із короткозорістю більше підходить, а райдуга – це лікується і короткозорість, і амбліопія, яка набувається внаслідок або далекозорості, або косоокості. Ми ходили на вправи, то на даний час у неї одне очко 100%, а друге очко, слава Богу, 80%. З правами в нас набагато краще, якщо ми ходимо кожен раз, коли нам треба, то у нас набагато краще тоді є справи. Так, вони покращують зір. Ну, у мене на минулий раз, коли я йшла, в мене із 5% піднявся на 8% зір. Треба заклеювати око і ходити 3 години. Чимало старої техніки ще використовують у відділенні. Та сучасне, якісне обладнання дає нові можливості у лікуванні. Придбали нам нову, це нова щілинна лампа для діагностики, і придбали апарати лікувальні, які зараз ми підемо покажу, для лікування дітей. Значить, щілинна лампа дуже якісна, дуже ми довольні, тому що у нас та, що у нас була, функціонувала, у нас з 1965 майже року. Модернізувати саме офтальмологічне відділення вирішили не випадково. Адже око, власне, і є найточнішою технікою в світі. Тож сучасне, якісне обладнання дозволить справлятись із хворобами значно ефективніше. Часи, коли лікар просто подивився око, призначив краплі, ті часи минули. І для надання високоякісної медичної послуги, для того, щоб чим швидше пролікувати, чим найбільш якісно повернути зір хворій дитині, то потрібна сучасна апаратура. 40% коштів зібрали школярі, які долучились до благодійної акції «Серце до серця» надзвичайно активно. 40% – заклади охорони здоров'я і 20% – волонтери. Подібні заходи проводитимуть і надалі, щоб благодійність стала для наших краян справою честі і щоденного обов'язку.